У Черкасах через капітальний ремонт спортивної зали школярі вже п'ятий рік змушені займатися фізкультурою в коридорах. За цей час змінилися три підрядники, але справу до кінця так і не довели. А остання фірма ще півмільйона гривень завинила. Як таке сталося, з'ясовував Станіслав Кухарчук. На урок фізкультури Інна збирає учнів просто в коридорі школи. Ну а як ви думаєте, 6 років зручно проводить уроки в вузьких коридорах, яких ми не можемо займатися будь-якими ігровими видами спорту, тобто баскетбол, волейбол, футбол. Спортзал у 5-й школі всюди, де є вільне місце. Яка тобі зазеленька? Питається він миші. Гамір на коридорі заважає нам. І читати, і писати, і диктувати. Доводиться підвищувати голос. Та іншого виходу просто немає. Адже спортзал виглядає як після апокаліпсису. Ремонтні роботи тут почали ще 2014-го і ніяк не закінчать. Схоже, що єдине приміщення, яке ще використовується у спортивній залі за призначенням, це ось ця роздягальня. Тут і кросівки, і спортивні штани, і навіть теніски. Щоправда, належать вони не викладачам і учням, а будівельникам трьох підрядних організацій, які протягом останніх 5 років намагалися провести тут ремонт. Директор школи пригадує, як мінялися будівельні організації. Останній підрядник виграв тендер і навіть аванс у півмільйона гривень отримав. Та його одразу позбавили ліцензії на будівельні роботи з підвищеними ризиками. Проводити ремонт підприємство не має права, але і аванс не повертає, кажуть у департаменті освіти. Ми спочатку без судових позовів намагалися на них вийти, щоб вони добровільно їх повернули. На жаль, ні, вони не відгукнулися. Керівництво казало, ну, зараз немає відповідних коштів. З директором підприємства намагалися зв'язатися і ми, але безрезультатно. Хотіли б з вами зустрітися як з директором БТК «Лад». А по якому питанню? З приводу спортзалу 5-ї школи. Без коментарів. Аби повернути гроші, департамент освіти звернувся до прокуратури, яка підтримала позов освітян до суду. Там зобов'язали підприємство повернути 500 тисяч гривень. Крім того, за фактом шахрайства і привласнення фірмою бюджетних коштів відкрито окреме кримінальне провадження. Підозра оголошується лише після зібрання всіх доказів, достатніх для повідомлення особи про підозру. На сьогоднішній день підозра директору не оголошувалася. Та поки слідство триває, уроки фізкультури для учнів 5-ї школи і надалі проводитимуть у коридорах. Цьогоріч в департаменті освіти знову планують оголосити тендер на ремонт спортзалу. Та вже без участі оскандаленого підрядника. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер».